А якщо я вам скажу, що ви неправильно користуєтесь пульмікортом, будесонідом в небулах через небулайзер, тому що робите неправильне дозування. Хочу звернути вашу увагу, що є дозування 0,25 і 0,5 мг в 1 мл, а в небулі в кожній 2 мл. Тому коли вам лікар призначає дозування, зверніть увагу, це мілілітри або міліграми. Тому що в одній небулі 0,25 – це 0,5 мг діючої речовини будесонід, а в небулі 0,5 – 1 мг будесоніду. І ще хочу вам нагадати, що в небулі є 2 мл. Тому якщо вам лікар призначає всю небулу, її не треба розводити ніяким фізрозчином і можна користуватися через небулайзер компресорний або меш. Ваша лікарка має алерголог-пульмонолог вже 20 років і все знає про різні види кашлю і як її правильно лікувати. Підписуйтесь, а я завжди зможу вам допомогти. Гарного вам дня, завжди ваша доктор Майя.